Колись гостинний затишний Бахмут тепер зустрічає лише руїнами та пострілами. Швидко, намагаючись оминати широкі вулиці, Юрій везе нас на свої позиції. Шлях до них небезпечний. Зараз у місті росіяни прострілюють буквально все. Тут ця дорога пристріляна. Чому я там ниряю? Там птури стріляють. Дорогою ми робимо помилку. Зупиняємось на центральній площі, аби відзняти наслідки обстрілів. Та, як виявилось, російські танки б'ють сюди прямою наводкою. Проте місцевим жителям все байдуже. До вибухів і пострілів люди вже давно звикли. Тут ще досі залишається до 1500 місцевих. І їх, здається, не жахають навіть вуличні бої, які вже зав'язуються у східних районах міста. Якщо це бої за Бахмут почали точитися, ще з більшою силою стрілецькі бої чути навіть тут, в центрі міста. Росіяни намагаються зайти, перейти через річку Бахмутку, але їм це не вдається. Я не знаю, якими неймовірними зусиллями наші хлопці стримують цю навалу. Постріл! Розрахунок цього легкого міномету майже не відпочиває. Задача хлопців – зупиняти ворожу піхоту. А вона штурмує наші позиції цілодобово, хвиля за хвилею. Юрій каже, попри шалений тиск, здавати Бахмут не можна. Хоча і втримати його досить важко. У них перевага у всьому. І в силі живі, і в арті, і танки. Тримаємося, що нам робити. Лапки складати ми не будемо. Бої в Бахмуті важкі і кровопролитні. Місто не тільки прострілюється, а й наскрізь проглядається росіянами. Безпілотники буквально роями шниряють у повітрі. Тому всі роботи з оборони і пересування проводяться максимально швидко. Здається, що ворожа артилерія тут не змовкає ні на хвилину. Коли роздивитись цілі заважає погода, росіяни б'ють навмання. В цей будинок московити поклали одразу два снаряди. Його господар згорів живцем у власній оселі. Він когось поранило, так? Так, сусід. Де він заходиться? Де він заходиться? Пошлі, я покажу, так не пройду. Важкі поранення отримав сусід загиблого, коли побіг рятувати товариша. Уламками Андрію відірвало кисть та перебило ногу. Аби на бійці 93-ї бригади чоловік просто б стік кров'ю. Вона в тебе зламана? Та знаю я. Ні, не змогу. Добре, забирай. Хлопцям вдалося зупинити кровотечу та надати домедичну допомогу, але справжньою проблемою стала евакуація пораненого. Ризикуючи життям, військові медики все ж змогли прорватись до будинку і вивозили Андрія та його стареньку маму вже під обстрілом. Утім, звірства росіяни вчиняють навіть зі своїми співвітчизниками. Ці шокуючі кадри випадково зафільмував наш безпілотник. На них росіяни затягують пораненого за сарай і добивають сокирами. Вау, кажи, Іван, підрозділ якого і зазняв це відео, досі не може оговтатись від побаченого. Боєць каже, від вагнерівців нічого іншого чекати і не потрібно. Коли вони попадають заки в Україну, вони вже все, вони вже списані люди. Тобто ніхто їх в Росію назад вивозить не буде. Його закатували, там і залишили, присипали, і все. Немає, знаєте, немає тіла, немає діла. А тіл росіян на підступах до Бахмута вже чимало. Та попри шалені втрати, московити не полишають намірів взяти місто будь-якою ціною. Із Бахмуту з вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтер, марафон. Єдині новини.